Велосипедом на роботу у Чернівцях. Сьогодні стартує Європейський тиждень мобільності. Як волонтери заохочують містян пересісти на двоколісний транспорт, розкажуть наші журналісти. Кава в подарунок за велосипед. Такий сюрприз містянам приготували волонтери у Чернівцях. А все завдяки тижню мобільності, який відсьогодні стартує по всій Європі. Велосипедистів пригощають горнятком бадьорого напою. Вітаю з Днем мобільності. Дякую. Чернівчанин Юрій щодня їздить на роботу велосипедом. Каже, накручує щонайменше по 25 кілометрів. Так і гроші заощаджує, і здоров'я поліпшує. Дізнавшись про вранішній подарунок від волонтерів, не зміг проїхати повз. Це, напевно, саме головне, що це здоровий спосіб життя, а також в Чернівцях це дуже зручно. Це набагато швидше, ніж маршрутки, це економніше, ніж маршрутки. Ти економиш свій час, свої гроші. Разом із Юрієм поласувати запашною вранішньою кавою приїхала студентка Олександра. Вона велосипедист зі стажем. Каже, вже й забула, коли їздила на громадському транспорті. Ось сьогодні в мене якраз не було першої пари, тому я вирішила замість неї побути волонтером на заході велосипедом на роботу, а вже на другу поїду звідси, недалеко. Проте велосипедисти бідкаються. Місту ще далеко до рівня європейської велокультури. В Чернівцях бракує велопарковок, практично немає велодоріжок. Через що часто виникають суперечки з водіями автівок. Вже багато було розмов і до міської ради, і до взагалі до всієї влади, щоб трошки полегшили нам життя, тому що дійсно проходиться нелегко. Мусимо десь переїжджати з тротуару на дорогу, з дороги на тротуари. Налагодити діалог між водіями та велосипедистами намагаються і волонтери. Організовують майстер-класи та проводять спеціальні заняття. Запустили цього року велошколу, де разом з поліцією розказуємо і їдемо з людьми по дорогах, пояснюючи, як правильно, власне, пересуватися по дорогах. Культура – це процес, культура – це те, що виховується і те, що потребує дуже багато часу для виховання. Окрім вранішньої кави, для велосипедистів розробили ще чимало цікавих заходів. Вже надвечір активісти проведуть велоекскурсію містом. Ольга Поламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.